Ця дівчина створює неймовірні роботи, вона вміє дивувати і розуміє, що цей простір безкінечний. Отож, зустрічайте. Чарівна дівчина – це Мирослава Замазанова, художниця інтер'єру. Ми дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І, звичайно ж, побачимо не лише ті роботи, які тут є, а ще і інші, які прикрашають інтер'єри і різні форми. І ми сьогодні познайомимося, як можна взагалі побачимо, як можна прикрашати це все. І ви навіть покажете роботи, які ще не завершені. Отож, дякуємо вам, дякуємо, що прийшли. Скажіть, будь ласка, Мирославо, з приводу того, як вам вдається це все робити, і чи зараз у війну у вас є сили та натхнення? Сили є завжди. І натхнення є завжди. Це ж творчість. Я роблю все, що пов'язано з творчістю і інтер'єром. Я роблю барельєфи, картини, різні ліпні пано, тобто усе, що можна. Все, що можна робити. Ось тут зараз ми бачимо настільки різні роботи, але це може прикрасити ось ці дві. Наприклад, вони можуть прикрашати як великі приміщення, так і маленькі. Це можна повісити десь у себе там вдома, наприклад. Однозначно, я можу розповісти. Оце, наприклад, це зразок, це не картина. Це тільки зразок невеличкого розміру, який я потім показую замовнику, і він дивиться, подобається йому такий стиль чи ні. Із цього зразка вийшла... Ось такий розпис вийшов. Угу. А ви вже потім робите величезний розпис, так? Так, так, так. Цей розпис може трошки сюди наперед нахиліть, щоб ми побачили взагалі, як це гарно виглядає. А в інтер'єрі, ну це просто диво, дуже дивовижно це все, і вписується. І ви маєте такий смак, аби можна було не лише показати шматочок, так, частинку, а можна показати вже у великому розмірі, як це буде виглядати. Ось такі гарні кольори, от як біля вас, це теж частинка інтер'єру, об'ємні роботи. Це теж зразок. Угу. Є картина, і я поки що її не покажу, вона в процесі. Тут було два зразки. Ми робили ось такий варіант з замовником, і ось такий от варіант. Угу. І вибрали те, що зверху. Трошечки так. Тут угу. Є паталь, воно блищить і дуже гарно виглядає під підсвіткою. Для таких об'ємних робіт дуже важливо, щоб була підсвітка. Угу. Бо якщо її не буде, ну, ніхто трошечки... Ніхто не побачить, так, де що може заломитися яка частина, так, де може, може бути об'єм. Ну, воно не виглядає грати. Так насично, так гарно, і тіні так не кладуться, як з підсвіткою. Треба мати не лише художній смак, а треба дуже добре розуміти, як що на чому кріпиться, чим треба зафіксувати, аби звичайно. Воно не відпало, так? Звичайно. Щоб воно трималося довго. Звичайно. І це, Мирослава, така дуже серйозна робота. Багато митців навіть не беруться за таку справу, тому що тут не просто малюєш, а тут ще й розумієш, як воно буде триматися і витримувати, скільки років. Ми знаємо з історичних таких даних, коли такі барельєфи витримували століття, і ще досі ми можемо милуватися такою красою. З приводу не лише внутрішніх, а й зовнішніх робіт. Як ви ставитесь до прикрашання інтер'єрів не зсередини, а ззовні? І як ви бачите ось саме такий вид мистецтва? Ну, ззовні я так не працювала ще. Зсередини працюю. Тільки зсередини, так. Да. Я навіть не знаю поки що технологій. Але це поки що. Я ще розвиваюся, і все може бути. Може бути, що я буду робити щось іззовні. Ми зараз побачимо світлини ваших робіт. Чудові просто виглядають вони неймовірно. І тут ми бачимо, які це. Можете прокоментувати навіть, от, що саме так, це. Так, це лебеді. До речі, я робила їх дуже швидко, бо там були дуже зжаті терміни. І замовникам дуже подобається. І всі, хто бачить цю роботу, вони... дуже радіють і хочуть теж, наприклад, ці крила. Завжди замовники бачать ці крила і кажуть, я теж хочу собі над ліжком такі крила. Я кажу, та не питання, ми зробимо все, що потрібно. А Мирослава, ви знаєте, ви ж постійно щось нове придумуєте, а вам не шкода розставатися з однією якоюсь ідеєю? Чи можете ви їх зробити багато, таких безліч ідей? У мене такої проблеми немає, у мене інша проблема. Я коли дороблюю якусь роботу, я розумію, що я вже маю більше навичок і можу зробити ще краще. І тоді я трошки сумую, бо думаю, ну, можна ж було зробити вже і краще. І кожна моя робота, вона навіть, ну, дійсно
все краще і краще, і краще. Дуже тобто добре. Я розвиваюся це, завжди. От зараз ми бачимо таку величезну, це скільки тут, який розмір? Дуже великий. Я навіть не скажу вам, який. Метрів скільки? Метрів 10? Метра 3 в ширину, мабуть, і в висоту, я не знаю, може 2,5 метри. Це дуже велика робота. І вона особливо, там потрібно було зробити так, щоб вона могла вижити, скажімо так, у басейні, де є волога. Тобто потрібно було все це якось проміркувати, як це зробити. Це була складна робота. А, до речі, ось ви кажете, що з задоволенням беретесь за будь-яку роботу, будь-якої складнощі. Тобто ви потім шукаєте так варіанти, як це зробити краще, аби пристосувати її. Там, ну, ось зараз ми бачимо, так, які чудові інтер'єри. Так, як це виглядає? На імітації розповім. Це, цей розпис зроблений на імітації під бетон. Тобто це не просто розпис. Тут замовники були дуже класні, вони дозволили робити ляпки, як я люблю, тобто якісь сміливі маски, і це було дуже круто. Їм дуже сподобалось. Ага. А дивіться, ви ж зараз постійно вдосконалюєтесь. Це різні такі от приміщення. Це може бути волога, це може бути бетон, це може бути така, ну, звичайна стіна. Зараз багато гіпсокартонних стін теж. І доводиться до кожного матеріалу пристосовуватися. Звичайно. І треба розуміти, що саме там є. Отут мені так подобається. Це така техніка. Олійні фарби. Олійними фарбами, але так ніжно у вас кожен мазочок один біля одного покладений і зроблений з такою любов'ю. Кожна робота, вона цим пронизана. І вони свіжі. Вони якісь, знаєте, надихаючі, ці роботи. Я не знаю, з чим то пов'язано, можливо, через те, що ви себе так почуваєте, а можливо, це так, через те, що у вас світяться очі, я не знаю. Від чого то залежить? От така свіжість і чистота робіт. Ну, мені подруга казала, от, начебто роботи всі різні, але вона каже, знаєш, я бачу, де твої роботи. Я бачу твій стиль, я дивлюся, та як же, воно ж все різне. А вона каже, ні, я бачу твою руку. Маленькі такі, милі такі створіннячка. Так, левенятка маленькі, а картина велика. Я хотіла її принести сюди, але вона надто велика, вона більше метра завдовжки. Так, це класна робота, виконана олійними фарбами. І портрети, до речі, я зараз бачу. Це у вас... з чого я починала. Починали з портретів, так. Перейшли, переважно люди навпаки роблять, переходять потім до портретів. А вони графічні, це олівець. І я дуже люблю графічні роботи. Спочатку я робила тільки от з, в графічному стилі графічні портрети. Олійні портрети чогось я не люблю робити. Я тільки один портрет колись зробила і все. А от графічні – так. Мирослава, пригощайте з чаєм, а я хотіла вас запитати ще з приводу того, як вам взагалі вдається щось робити, тому що я знаю, що ви берете участь у багатьох заходах, і це пов'язано з волонтерською діяльністю, у таких заходах ви берете участь, де люди можуть висловлювати свою думку, де люди можуть показати щось зараз, те, що наболіло, те, що на душі. І це все така громадянська ваша позиція, і незважаючи на такий молодий вік, ви все це витримуєте, все це робите і активно-активно її несете. Ну, знаєте, з початком війни я не розуміла, як можна взагалі сидіти і нічого не робити. Я просто сиділа і розуміла, треба щось робити. Треба піти до сусідів. Ну, спочатку я ходила до сусідів, я писала в чати, треба збирати там їжу, якісь речі треба везти, треба допомагати. Потім ми з чоловіком трошки вже більше допомагали. І я, чесно кажучи, не розумію людей, які от просто сиділи і чогось чекали. Треба завжди допомагати. Я навіть не могла працювати. Начебто ось можна попрацювати, щось намалювати. І я сиділа і розуміла, що та що ж я буду малювати, якщо я можу щось комусь допомогти. Люди просять, щоб їм допомогли, а я буду малювати. Ну, ось, і все ж таки я почала працювати, бо треба трошки рухатись, але ну, я допомагаю досі.
Так, дуже активно. Я знаю, і багато бачила ваших різних світлин, де ви графіку також викладали, так? Окремі графічні роботи. Що то за роботи? Розкажіть останні? Трошки. Так, за останні роботи. Так, останні графічні роботи – це пов'язані роботи з книгою про Олександра Поля. Я колись приймала участь у конкурсі, здається, у 2017 році. Тоді я здобула гран-прі. І ось у цьому році мені написали, сказали, що роботи, які приймали участь тоді у конкурсі, будуть виставлятися як на аукціоні, а гроші підуть на доброчинність, на допомогу. І тоді я подумала, та що ж там одна робота, давайте я ще намалюю. Я намалювала ще. От принесла, тоді ми розіграли, роботи розкупили, зробили дуже гарну справу. Так, отак ваші роботи беруть участь у доброчинних справах, і ви допомагаєте активно і ЗСУ також, і багато чого робите. Так. Але така дуже скромна дівчина, не завжди про все говорите. Це також є у вас. І, я розумію, що добрі вчинки повинні залишати десь, можливо, там десь в секреті, так? Але тут, бачачи вас і бачачи те, що ви робите, всі розуміють, що така дівчина, вона не може залишитися десь осторонь, все одно будуть знати, все одно будуть розуміти. І люди також приходять і допомагають і вам. Зараз те, що ви робите, і принесли з собою, і ті роботи, і те все інше, це взагалі така велика справа для загальної мети, для того, щоб ми і могли дивитися на гарні інтер'єри, і щоб бачили, як наше місто перетворюється з одного стану в інший, а ви це описуєте, розмальовуєте, і також берете участь у таких благодійних заходах. Я хотіла ще показати ваші роботи, та ліпнина, яка біля вас, то так, вона це... важка, її, мабуть, ні, навпаки. Легенька. От ми розмовляли про розвиток, і є от робота оця, вона дуже важка. Порівняння з цією, хоча здається, що, мабуть, оця повинна бути набагато важче. Тобто я вже вдосконалюю трошки свої навички, це одна з останніх робот, і вона, як ви помітили, дуже легка. Угу. Такі... А що тут зображено? Що це таке? Це підводний світ. Якісь корали, якісь рослини. Є ще три таких роботи, на них є ще рибки, які плавають. Це теж буде знаходитися поблизу басейну. Ага, вона буде потім збільшеною, чи вже цей остаточний варіант? Оце остаточний варіант. Угу. Є ще більша, велика, ось десь такого розміру велика, а чотири будуть маленькі. Колір буде такий самий, так? Такий самий. Не будемо нічого, ви не будете додавати. Ні, дуже а тут вже додано. Гарні, так, дуже гарні кольори, поєднання. Я якраз хотіла сказати, що настільки ніжно, вишукано, тонко ви змішали кольори, що тут є і об'єм видно, і можна зрозуміти, що там зображено. І ось, мабуть, оцей равлик, оцей, який тут є, мушля. Вона, мабуть, також буде розписана потім в майбутньому. Чи хочеться білою залишити? Ні, ця буде білою, чисто біла. А ось тут є маленький секретик. Вона трохи зістарена. Можна подивитися, тут у глибині є невеличке таке стемнення, а тут чисто біло. Дуже гарно, дуже. Золотаві такі ефектні кольори ви також використовуєте. Так, це золота паталь. От, розкажіть про це більше, будь ласка. І хочеться познайомитися з такою технікою. І сьогодні, мабуть, ми вперше бачимо в нашій студії саме таку техніку. Розкажіть про неї і про те, що ж зображено може бути саме з такою допомогою. Дивіться, це, в принципі, це зразок. Для того, щоб можна було зрозуміти, що таке золото, як його можна подати. Тобто ми бачимо, що тут не просто золото, а воно якесь трошечки старе. Якісь тут глибинки, щось зчерніло, щось протерлося. Тобто ось такий зразок є. А є така ж золота паталь, але ось у такому вигляді. Тобто можна зробити і в картині, вона буде блищати, її теж можна трошечки зістарювати. І, до речі, там на слайдах була картина левів, і ось цей зразок, і ось цей зразок. То було два варіанти для картини, і замовники обрали все ж таки оцей. Угу. Хоча спочатку хотіли
от такий. Щоб це було в золоті. Так. Так. А, ну, ми знаємо, що смаки в людей різні, звичайно ж. І для того, щоб прикрашати якісь інтер'єри, то треба теж розумітися на дизайні, мабуть, знати, що з чим може бути поруч, а що краще взагалі не додавати. Чи звичайно. Є якісь помилки, які часто трапляються в інтер'єрах, і ви би могли на них звернути увагу і, можливо, підказати? Бо зараз багато людей, незважаючи на війну, але хочуть жити таки в непоганих умовах. Хочуть хоча б ненадовго, всі розуміють, що хто знає, ми не знаємо, як буде завтра, так? Але хоча б якийсь час, вже багато відкладаємо на потім, хоч якийсь час пожити в комфорті. Ну, на помилки дизайнерів я уваги, як правило, не звертаю. Я можу щось порадити стосовно своєї роботи. Так, ну, якщо можна коротко, то будь ласка, Мирослав. Так, якщо замовники звертаються, там хочуть картину чи барельєф, я завжди оцінюю, який дизайн, які кольори, який це стиль, що тут може бути, чи може тут бути ліпна якась робота, під яку потрібна підсвітка. Чи можна там використовувати золото, чи серебро. І який стиль, чи отакі от з великими якимись мазками, чи щось таке більш класичне. Тобто я це все одразу розумію. І, в принципі, для замовників я можу зробити підбірки, на яких вони виберуть, і я зрозумію, що їм ближче до душі. Тобто, коли ми бачимо на підбірках, що їм подобається, ми потім розробляємо ескізи з композицією, як воно буде виглядати. А вже потім переходимо до отакої стадії, на якій ми вже підбираємо кольори і саме стиль виконання. Угу. А потім вже, звичайно, переходимо на картину, на стіни і робимо усю цю красу. Так, Мирослава, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців. Так, будь ласка, від Мирослави Замазанової. Побажаємо, однозначно, перемога за нами. Ми не здаємося і тримаємося разом. Так, дякуємо дуже вам. Мирослава Замазанова була сьогодні в нашій студії, художниця інтер'єрів, чудові роботи принесла. І ми бачимо, що можна змінювати світ, починаючи з себе, починаючи з того, як ми його бачимо і як ми собі уявляємо, що може бути ще кращим і як саме це може виглядати потім в майбутньому. Тож, Мирослава, ви сьогодні показали просто неймовірні зразки всього тут гарного. І дуже добре, що ви маєте можливість брати участь у різних заходах, які зараз є в нашому місті, долучатися до видавництва книг. І це вдвічі приємніше, що є такі молоді митці, які можуть творити нашу Україну. Це зараз не просто такі слова, це справді ті дії, які зараз є. І є дії від молодих художників, митців і взагалі людей, які можуть стояти на варті нашої свободи і тої надії, яку ми всі тримаємо в серці. А тож дуже раді, що були сьогодні з нами. Програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Тож дивіться нас на телеканалі «Відкритий». До побачення.